Всім привіт! Хочу з вами поділитися, що потрібно нам для того, щоб зробити ось такі чудові гардани. Ці гардани можна виготовляти двома способами – ручним тканям, а також тканям на станку. Станків є дуже багато різних, але можна також і зробити їх самостійно. Це не дуже складно, можна взяти просто декілька планок і збити їх. І покажу вам зараз, який збила станочок я. Ось у мене такий станочок. Взято дві довгі планочки. Довжина їх десь приблизно 80 сантиметрів. Але від цієї частинки до цієї частинки, то йде 72 сантиметри у мене. Ширину я взяла на 20 сантиметрів. Ширшу не треба, навіть на цьому станку я можу зробити собі одночасно 2 або 3 гардани. Ці поперечні планочки я прибивала з обидвох боків, так щоб ширина між ниточками була ширша, щоб не путалися ниточки, при легше було робити, тому що далі вони будуть, і так буде зручніше. Ось на цьому в мене є початий, це другий в мене такий станочок, в мене їх дуже багато. Ось так робиться суцільна полотна, і нам не треба перетягати його, знімати, пересувати, а все робиться одностайно. Обидві частинки, спочатку роблю одну частину, потім роблю другу частину. Я роблю спочатку ширшу частинку, а потім звужую і робиться до середини. А потім, коли я зробила основну частину, нам потрібно зробити тоді кулон. А для кулона я використовую ось такий звичайний пінопласт. Закріплюю основу. Ось тут видно у нас, що ця основа йде, а ось це вже початок у мене вже кулона. Цей кулон робиться, знімається і робляться китички. Закріплюються ось тут плавочками. І все, і ніякої заморочки великої немає. А чому у мене так багато станочків? Я коли працювала керівником гуртків, тоді мені обов'язково треба було дітям, кожній дитині, щоб вона мала свій станочок, щоб кожна дитина мала змогу навчитися ткати. Адже не кожна дитина мала змогу собі купити станочок. Та й поїстині в нас в Мукачеві не було станків. Був станок колись десь років 8 тому назад, коштував 180 гривень, але він був дуже-дуже маленький. Я собі так подумала, що на ньому можна робити лише браслет. Так що робіть, пробуйте. А з часом я вам покажу, як я виготовляю свої гардани на них, як я роблю і побачити всю суть, чому він на даний момент є зручніший. Якщо ви навчитеся цієї техніки, якщо вам сподобається ця техніка, ви схочете професійно займатися, тоді ви вже зможете собі придбати ті станочки, якими користуються майстри. І тоді вам буде не шкода потратити і кошти, і свій час. Тож робіть собі станки такі, пробуйте. Експериментуйте, вчіться, не пожалкуєте, тому що прикраси вони дуже гарні і вартують великої уваги. Тож робіть красу, адже вона в того варта. До нових зустрічей!